Собака є найвірнішим другом людини в усі часи. Проте останнім часом спостерігаємо, що люди не виконують своїх зобов'язань по відношенню до братів менших. Лише безпритульних собак у Краматорську нараховується близько 4 тисяч. Тварини нерідко дичавіють і несуть загрозу мешканцям міста, але в Краматорську вже існують ефективні методи вирішення цієї проблеми. 24 січня міська рада прийняла програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на 2018-2020 роки. Торкнеться вона передусім вуличних псів. Програма стала результатом спільної праці громадськості та чиновників за 2 роки. Це дуже важливий крок для нашого міста, і давався він нам не дуже просто. З нашого бюджету буде виділено 7,5 мільйони на цю програму. Це дуже великі кошти, і я думаю, що ми за 3 роки побачимо результати. До цього безпритульними тваринами піклувалися в основному зоозахисники з благодійного фонду «Друг». Наталія Тітомир, яка очолює організацію, також активно долучилася до розроблення програми. Вона впевнена, що ставлення до тварин є передусім виявом людськості. Це важливо з точки зору общечеловеческих цінностей. Ми, прежде всего, люди. Ми повинні об этом помнити. Гуманність – це, знаєте, це не щось ефемерне, це дуже важна і необхідна частина життя. Це, опять же, показатель общества, як ми відносимося к слабым. Был у нас вот сегодня случай, привезли со станкостроя покусанного пса, пес молодой, очень, говорят, добродушный, к людям всегда нормально относился, все, искусали очень сильно собаки. Раны очень серьезные, был доставлен в ветлечебницу нашими волонтерами, там оказана медицинская помощь, ну, теперь прибыл к нам сюда, будем дальше ухаживать. Метод регулирования чисельности, за словами діяшки, є дуже простым. Мы отлавливаем животных с улицы, стерилизуем их, вакцинируем от бешенства, ставим в ухо очень заметный чип и выпускаем обратно в ареал обитания. Зачем это делается? Эти животные очень хорошо держат территорию. Они не пускают животных, которые находятся на периферии. И в то же время они перестают размножаться. То есть и они не опасны, они вакцинированы от бешенства. То есть мы и сокращаем численность со временем очень хорошо, и имеем контроль по такому страшному заболеванию, как бешенство. Наразі саме цим займаються волонтери в Краматорському центрі перетримки собак. Проте робиться вся ця робота за рахунок пожертв благодійників. Побачити перших стерилізованих за державний кошт собак можна буде вже найближчим часом. А поки що програма є лише першим кроком до безпеки краматорців. Адже не менш важливим питанням досі залишається брак просвітницької діяльності серед населення.